ці дощові дні, які були, вони практично на тиждень нас виключили з роботи. І це призвело до того, що з однієї сторони не висока температура і волога дало можливість піднятися заміні, і навіть тій, яка була в нас під питаннями. І, до речі, в нас по наших розрахунках десь 90% заміни збереглось. Хоча ми цифри називали нижче до цього. З іншого боку, от якраз оця перерва тижнева, вона і настання тепла, вона знову зменшує період, коли ми можемо посіяти ранні ярі зернові культури.